Сьогодні ми будемо встановлювати індивідуальні каркаси. Фурнітура люксова у нас. Накручуємо гайку, потім буде шайба, потім ролик, потім шайба, потім гайка. Він ось сюди стає, на цю площадочку. Спочатку виставляємо горизонтально по рівню. Ми ставимо на щільник і будемо зараз вже виставляти ворота по вертикалі. Ось бачите, я вже на максимум, скільки можна, здвинув. Оце таке розстояння, бо гуляло просто так. Благодаря нашим рехопорам ми зараз це все відрегулюємо. Всім привіт! Ви на каналі «Ворота своїми руками». З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати індивідуальний каркас. Сьогодні лежить у мене на криші, ми його привезли. Зараз будемо знімати і встановлювати ось цей прийом. Прийом у нас такий чудовий, багато чого зекономлено. Ну, як у кожен дивиться по своєму кишельку. Мені і такий підходить. Я і на такий поставлю. Мені і такий дуже-дуже добрий прийом. Тому я не можу сказати, що я не можу сюди поставити. Так теж можна і так теж люди роблять. І це супер, це класно. Ну, а зараз приступаємо до праці. Зараз я вже для таких пілок. Перед тим, як почати працювати, я хотів вам сказати, ви можете виграти два подарунки. Перший – це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматиків компанії «Нові ворота» ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. Повністю під ваш індивідуальний прийом відкатних воріт ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посланням, яке знаходиться під відео. Нужна річ в господарстві. Підожди, кінжала підвезу. Фурнітура люксова у нас. Маємо зразу рехопори. До речі, я вам скажу, якщо так заливати швеллер, як тут залити, то рехопори, я думаю, вони будуть якраз доречні. Ну і завжди потім можна буде завжди підрелюгувати, якщо щось десь просіло чи ще щось. Накручуємо гайку, потім буде шайба, потім ролик, потім шайба, потім гайка. Як я казав, фурнітура люксова. Подивимося, що йде в комплект. Улавлювач нижній. Чого нижній? Бо має таку ось площадку, на неї буде накатуватися ролик. Ось цей ролик. Це називається накатний ролик. Тобто кінцевий, накатний, хто як називає. Він ось сюди стає, на цю площадочку. Для того, щоб розгрузити ворота, щоб вони не висіли постійно під напругою. Розгружали. Я хочу сказати, не під той напругою, що 220 вольт під електронапругою, ні. Під своєю вагою, щоб вони не напрягалися, щоб не було, щоб не тягнули донизу. А раз і стали собі на це, щоб не стояли постійно під своєю вагою. Що далі йде? Верхній улавлювач. Він не має ні знизу, ні зверху площадки. Ось має такі чудові ролики. Бачите, вращається без всяких зусиль. Ще хотів вам сказати, зверніть увагу, якщо ви хочете дійсно фурнітуру люкс і нові ворота, то обов'язково повинно стояти клеймо. Якщо клейма немає, це підробка. А тут все чудово розраховано. Компанія дуже-дуже давно на ринку і дуже-дуже давно займається цими всіми роликами. Тому кожен раз вона, коли отримала негативний відзив на ролики, то кожен раз звертала на це увагу і кожен раз виправляла, якщо там дійсно воно є, і технологічно це можна виправити, кожен раз виправляла ці всі побажання, ну, скажімо, критику цю. Це все теж люди жалувалися, воно стукає метал, коли воно царапається ворота, теж жалували. А тепер не буду царапати, бо вони, якщо раз, вони раз і пішли по ролику, вони не будуть царапатися. Стукати вони також не будуть, бо вони будуть опиратися ось на ці точки. Ось дві точки, які вони будуть опиратися. Так само і у верхньому улавлювачу. Вони не будуть вже стукати привіти дух-дух-дух, дух-дух-дух. А вони будуть просто опиратися на ці ролики. Далі йдуть гумові ось такі ось підтримуючі ролики верхні. Їх іде в люксі йде 4.
І ось така металева пластина з толщиною четвірки. Ну і самі каретки. Зверніть увагу, вони всі клеймовані. Тут і тут є клеймо. Бачите, тут закатано, закльопано, не задавлено, як раніше задавлювали. Та й компанія «Нові ворота» колись задавлювала. І були дуже, що скрипіли каретки, що лопався підшипник, внутрішня обойма лопалась. Тут такого нема. Тут такого бути не може, тому що воно не роздавлює підшипник, воно його зверху накатує на підшипник. Тобто воно отак от раз накатує, підшипник прижимає. А раніше як було? Оділи, воно тут розширялося і давило на внутрішню обойму підшипника, внутрішня обойма підшипника лопалася, або давило на шарики, які знаходяться в підшипнику, і підшипник тоді вже важко ходив. А тут вони всі легесенько ходять, нічого не хрустить, всі легесенько. Все добре, ніде нічого не передавлено, жоден підшипник. І воно дуже добре, дуже хорошо ходить. І на це все треба звертати увагу, коли ви вибираєте собі фурнітуру для відкатних воріт. І дійсно, коли воно все добре зроблено, то дійсно воно буде довго служити. А плюс, що цей підшипник спеціально розроблений для компанії «Нові ворота». Вони ось підписані «Нові ворота» і там накладена змазка для наших погодних умов. Тобто взимку вона не робиться в пластмасу. І підшипник взимку також вільно крутиться. І влітку, коли жара, змазка не витікає. Це також треба знати все. Тому від компанії «Нові ворота» я вважаю найкращий, найкраща фурнітура. Що в стандартні, той же самий підшипник йде. Що в люксі йде, той же самий підшипник. Тобто по підшипникам то ж саме. Но ось ця трапеція в стандарту йде з двох пластин, бачите? А тут три пластини. В стандарті йде п'ята з п'ятерки, тут йде з восьмерки. Вушка йдуть в стандарті з п'ятерки, тут йде з восьмерки. Тут пластина має шириною 200 на 150, а там має 150 на 100. Дійсно, це краща фурнітура, ніж стандартна. Але стандартна теж непогана. Дана фурнітура, ось ця, покрита, бачите, жовтим цинком. Я колись запитав у гальванщика, його звуть Женя, кажу: «Женя, а чому, чим відрізняється жовта оцинковка від білої, тобто сірої тої оцинковки?» Він каже, що в жовтій оцинковці йде більший мікрон цинку накладається. І тому вона покривається жовтим кольором. Жовтий вона трошки скреплює, там ще є така хімія. Мені навіть на авіаційному заводі робили одні деталі і опускали їх в спеціальну хімію алюмінієву. І вони приходили ось такі от жовті. Деталі, там п'ятикутники для автоматики ми замовляли. Рідні п'ятикутники для автоматики в Мілертехнік 5 тисяч, 4 тисячі, 3 тисячі. Це розпашна автоматика. То рідні там можна було скрутити п'ятикутника голову. А от ту, що ми замовили на авіаційному заводі, ми попросили партію там, ну, вони нам теж не дешево обійшлися, бо, скажімо, на заводі та фігнюшка стоїть $1, а тут обійшлося більше $10. Ну, це, по-моєму, $15 обійшлася сама ця штучка. Це дуже дорого. Ну, ми все-таки замовили їх. Ви знаєте, я сколечки не сумніваюся в її качестві, тому що ми зробили там, як називають, краш-тест. Ми оділи на неї цей ключ п'ятигранний і хотіли звернути йому голову. Голову ми йому не звернули, а ключ завернули вокруг цього п'ятигранника. Тобто одівали там трубу і ключ завернули вокруг п'ятигранника. Він у мене лежить в офісі, я покажу його, ну, зробимо фотку і виставимо. Друзі, вітаю всіх. Отримали отакі п'ятигранники розблокування на Miller Technics 5000, 4000, 5000. Зараз будемо робити тест-драйв йому. Як його зламати? Зажимаємо тиски. Ага. Ключ гнеться, подивіться. Гнеться ключ.
Так, уже взяли плече. Коротше, як не крутіт, бачите, що з ключа? П'ятигранник цілий. Тому будемо заказувати ще партію, щоб у вас не виникало в подальшому проблем. Всім гарного дня. А я задаю питання, а це ви з титана робили? Там, ну, тому колезом? Ні, це алюміній, який сверхпрочний і він опускається спеціально, щоб в розтворі, тому він такий зелений. Роствор, щоб він набрав прочності в якусь там, в якусь кислоту, не знаю. Ну, я просто дуже не вникав, я просто так кажу. В якийсь хімічний розчин опускався. І тому він набрав таку прочність, що його звернути неможливо. Тому і тут також само, воно опускає після оцинковки, воно опускається ще в якийсь хімічний розчин, що виходить отаке жовте. Цинк сам по собі він сірий. Він такий сірий, він навіть не блистить. Но воно потім опускається ще в якийсь розчин, в хімічний, і воно стає жовте, для того, щоб воно ще і скріпило його більше. Тому ось і виходить, що це більш стійка оцинковка, оця жовта, вона більш стійка оцинковка до наших агресивних погод. Тобто до наших снігів, дощів, вона більш стійка. Спочатку виставляємо горизонтально по рівню, для того, щоб можна, щоб чуть-чуть були задриті, чуть-чуть, для того, щоб виставити верхні підтримуючі ролики. Друзі, дивіться, замовник дав мені труби, сказав, це на щільники. Не погрунтував, ґрунтовку мені не дав. Ну, що я буду своєю ґрунтувати? Ну, якби бігти в магазин і свої гроші брати, я не буду. Які дали, такі буду ставити. Друзі, я провірив повністю пластину на 4 ролики. Ви звикли до того, що я розрізаю пластину. Ну, скажу так, людина платить за 4 ролики, я йому віддаю 4 ролики, хай вони будуть. В принципі, вони зайві, вони не зайві, ну і ніякої користі вони не дають. Ну, хай будуть собі. Це перше. Була б дуже велика користь, якщо б її розрізати, цю пластину, на навпіл і був би у нас хвостовик не косий, а отак прямий, то тоді можна було б ще там, в тому краю, поставити ще підтримуючий ролик. Тобто рознести їх отак. Тоді це було б набагато краще, ніж ось так ставити. Ну так воно ніяке, що вважаєте, що ми одні поставили. А якщо б ми рознесли, то так це було б набагато краще. Друзі, ну стовпчики стоять. Ось так. Молодці, хлопці, зробили хорошо на совість. Отут придратися нема до чого. А коли приїжджаєш, отак от пальцями шатаєш, кажеш, ваш стовби. Ні, то все хорошо, це така технологія. Ну, добре. Друзі, дуже важливо, коли стовпчики дуже хороші, ось такі, як ці, що вони не ходять, бачите? Це дуже важливо. Ну, коли отак от ходять, це дуже погано. Ми ставимо на щільник і будемо зараз вже виставляти ворота по вертикалі за допомогою верхніх підтримуючих роликів, які там, ну, в нашу пластину входять. Зараз ми будемо їх ставити і потім будемо виставляти. А каретками за допомогою наших рехопор ми можемо реагувати горизонтально. Якщо ви далі трошки начальник не по рівню поставите, все одно можна буде відреагувати
От верхні підтримуючі ролики. Бачите, вони наскільки ходять. Завжди можна буде підролюгувати. Друзі, коли будете збирати верхні підтримуючі ролики, просто є різні буфти, по-різному бувають. Компанія «Нові ворота» буфти не робить, вона їх закупляє. То буває, що тут різьба теж, а буває, що нема. То треба ось так ось залишати, щоб вони були вільні. Не зажимати повністю. Бо буває, приїжджаєш на об'єкт, а там зажаті повністю. У мене ворота клинять. Ну, звісно, будуть клинять, бо у вас ролики зажаті. Тут зазор не зробили. Між роликами і воротьми не ставили зазора. Ворота нагрілися і почали зажимати. Ну, треба завжди залишати зазор. Ось тут я залишаю зазор десь 2, максимум 3 мм. От між воротьми і роликом. А ось тут, між воротьми і пластиною, 20 мм роблю зазор. Прихватили нащельники, тепер беремо улавлювачі і будемо зараз проміряти. Друзі, трошки я зробив помилку. Яку? Я не врахував. Треба краще відвинути. У нас, виходить, балки, такий кусок гуляє. Навіщо, щоб він гуляв? Треба, щоб він працював. Тому я зараз відріжу і подвину. Я чогось не подумав, що перевірити зразу. Ну ще не пізно переробити. Ось, бачите, я вже на максимум, скільки можна, здвинув. Оце таке розстояння, бо гуляло просто так. Такого робити не потрібно, це помилка. Чим більше ми ролики між собою розведемо, тим краще для воріт. Завжди старайтеся розвести максимально, скільки можна роликів. О, бачите, трохи забагато. То треба трошки туди здвинути, вперед. Сантиметри на 2, більше не потрібно. Можна прихвачувати. До речі, благодаря нашим рехопорам ми зараз це все відрегулюємо. Друзі, бачите, такі гумові відбійничики. Встановлюємо відбійничик зразу ж. Все. І, до речі, встановлюйте правильно накатний ролик, бо є такі, що ставлять верх кармашками. Таке ж все чудово. Ставимо верхній улавлювач, зараз прихватимо. І вже можемо буде все обвалювати.
Цяця. Ну що ж, друзі, ми завершили наш монтаж каркасу. Все хорошо, все добре вийшло. Дуже добре, що замовник замовив рех опори, бо у нього ж два швелірка, вони не в рівні залити. Тобто задній був нижче, тому нам прийшлося його релюгувати. І за допомогою наших рехопор ми все відрелюгували, все стало чудово, все супер, все класно. Ну, перед тим, як сказати до побачення, то хотів би вам нагадати про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари при покупці автоматики в компанії «Нові ворота», ви зможете його використовувати. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення ось таких повністю відкатних воріт під ваш індивідуальний прийом, вплоть до кожного міліметра, ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і прийти за посиланням, яке знаходиться під відео. На сьогодні все. До нових зустрічей.